Вітаю, друзі! Сьогодні готую ось таку хрустку та соковиту моркву по-корейськи. Морква виходить дуже смачною та ароматною. І дуже просто готується. Її варіантів приготування велика кількість, але сьогодні, на мою думку, одна із найкращих версій рецепту. Без зайвих заморочок. Залюбки ділюся з вами. Тут у мене 600 г тертої моркви. Морква має бути соковита. Якщо ні, тоді краще її замочити на 2-3 години у воді, а потім очищати і натирати. Натерти потрібно на спеціальній терці у вигляді довгої соломки. Додаю коріандр. Саме він дуже гарно підходить, збагачуючи та доповнюючи її своїм ароматом. Перемелюю зерна коріандру в ступки безпосередньо перед додаванням, адже уже мелений купований коріандр не такий запашний. 2 столових ложки зверху. Усі добавки із розрахунку на 600 г тертої моркви. Чорний мелений перець. Наявність його і його кількість вирішує кожен сам. Хто не любить гостре, не додавайте зовсім або зовсім трохи. 3, 4, 5 зубчиків чеснику. Тут так само, якщо любите гостре, 5 зубчиків, якщо ні, тоді 3 зубчики буде достатньо. На терці тру або під прес. Цукор 2 столових ложки. Це обов'язково. Він збалансує смак. Далі оцет 6% яблучний або винний, натуральний. 2-3 столових ложки. Обов'язково натуральний, з ним смачніше. Та сік половини лимону. Це приблизно 3 столових ложки. Якщо немає свіжого соку лимону, то тоді його можна замінити яблучним оцтом, наприклад. І тепер зверху на спеції та часник розігрітої до кипіння рафінованої рослинної олії. Це 4-5 столових ложок. Завдяки високій температурі спеції швидше розкривають свій аромат та морква краще промаринується. І тепер швидко добряче потрібно усе перемішати, поєднати та подружити між собою. Бажано залишити мінімум на 3-4 години, промаринуватись в холодильнику, але в ідеалі це на ніч. Подивіться, яка яскрава, соковита. Смачно, просто, доступно, корисно. Корисний вітамінний овоч. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, усім миру, любові, пока!